Важливі теми, цікаві гості, корисні поради. Знайди свою точку дотику. Добрий день, шановні радіослухачі та телеглядачі. В ефірі програма «Точка дотику». Ведучий Андрій Гів'юк і Тарас Лупул, звукорежисер Тетяна Нікітова. Релігійний стан в Україні в наших суспільно-політичних перипетіях викликає чимало запитань, викликів і проблем, які необхідно вирішувати. От про те, яка на сьогодні релігійна ситуація в Україні, ми хотіли б поговорити з гостем нашої сьогоднішньої передачі, доктором філософських наук, професором, провідним релігієзнавцем України Віталієм Івановичем Докашем. Добрий день, Віталій Іванович. Доброго дня, шановні телерадіослухачі. Я спробую, наскільки це мені вдасться, провести аналіз релігійної ситуації і, найголовніше, стану релігійної мережі, яка сьогодні є в Україні. Іванович, релігійна мережа, давайте будемо уточнювати, що це таке, щоб наші телерадіоглядачі почули, що слово означає релігійна мережа спочатку, а потім якраз ви роз'ясните деталі. Гаразд. Коли мова йде про релігійну мережу, це та матеріальна база, на якій церква може функціонувати, задовільняти духовні потреби вірян, і, власне, те, що ми називаємо продукувати релігійність, відтворювати її, формувати нову і відтворювати ту релігійність, яка існує. Це достатньо непросто, враховуючи, що сьогодні і в церкві, як і в країні є проблеми матеріальні, а це наявність культових споруд, наявність додаткових якихось речей, які дозволяють проводити роботу. Це і духовні заклади, це і різноманітні ЗМІ, це газети, радіо, відеоканали і таке інше. Тобто, це для цього потрібні ресурси, оскільки у нас церква відокремлена від держави, хоча, зауважу, не зовсім тут тактовне оце вираження цієї проблеми, да, від окремої держави. Вона в нас не була приєднана до держави. Тобто, цього давно релігієзнавці ставить питання, що повинно в Конституції повинно бути, як і в законі про свободу совісті, чітка констатація факту – відокремлення церкви і держави. Церкви і держави. Є держава, є церква. Сьогодні держава не надає таких статків, ну, якщо це культурні пам'ятки, культових споруд, да, то, відповідно, тут певні ресурси надаються. Ну, чому ж знову? Мова йде про те, що є сенс аналізувати релігійну мережу. Для чого це? Не вже така серйозна проблема. Хочу сказати, що так, на сьогоднішній день 70% населення, це середня, да, така статистика, це віруючі. Да? А коли ми говоримо про західний регіон, це десь доходить до 90% і більше. Тобто 70% громадян зауважують, що про свою релігійність. Тобто, у них певний світогляд, і цих 70%, да, з різних світоглядів, це більшість населення, вони впливають на різні форми життєдіяльності суспільства, і це важливо. Ну, і враховуючи, що сьогодні церква як соціальний інститут, я би так казав, що церква не просто окрема структура, а соціальний інститут, який впливає на все. Вона надає цінності певні, в першу чергу моральні, так? Вона формує певну духовність. Ми можемо згадати, як це було в радянські часи, коли ми практично знищили духовність, які тут були проблеми. Сьогодні це 57% довіри від населення. Це найвищий, да, показник. Це найвищий показник, якщо ми говоримо там суд, прокуратура, таке, що це десь 8-10%, то тут 57%. Ну, чому такий високий і чи це не ідеалізація? У певній мірі це ідеалізація. Тобто, населення, громадяни надають такий високий довіри, тому що, власне, це єдине, в що можна вірити, да? Приходиться вірити, да? Як і у Бога, да? Яке дає можливість вірити в те, що буде краще. Тому є сенс проаналізувати релігійну ситуацію, як і релігійну мережу. Віталію Івановичу, оця
такий високий відсоток довіри, це має конфесійну, відображається конфесійні стукатості, чи це не важливо? Це відображається. Просто... Знову ж таки, можна говорити, що, ну, по-перше, я би хотів сказати, що коли мова йшла, от ми говоримо про чому такий високий рівень довіри, от цих майже третину століття, да, церква рядом, разом із країною, так, будувала свою незалежність. І свобода совісті з'явилася в ті часи. Держава надала свободу совісті церкві. Я от недавно був на конференції, яку проводили п'ятдесятники. Вони сказали, що там були представники з різних країн, де ведуть займатися місіонерською роботою. Вони сказали, що треба молитися Богу, сказати спасибі нашим керівникам, і президенту, і прем'єру, і Верховній Раді, що сьогодні така висока свобода совісті України, що практично церква може функціонувати, як вона хоче. І підтримка Майдану, підтримка наших Збройних сил, коли почалася війна на сході України. Так, це, власне, той аспект, мабуть, той чинник, який і підтримує цю високу довіру. Це і капеланство так в армії. От знову ж таки, недавно я був, місяць назад десь був в Києві, так, було засідання таке капеланів, да? Представник баптистського середовища, а вони не беруть в руки зброю. Він працює капеланом, він каже, до мене звертаються мусульмани, там, православні, от ми хочемо з вами поговорити, там, покаятися, таке інше, сповідь, що ви прийняли. Для мене нема проблем, якої віри ця людина, так, я виконую свою функцію. Віталій Іванович, можна тут уточнюючи, але чому для окремих церков, скажімо так, православних, це є проблемою? Тобто я, ну, таке питання, от для одних, для ми бачимо протестантів, це не є проблема, вони сприймають ті ж самі греко-католики, окремі православні, а є такі православні церкви, тут це політика замішана, це якась догма, це просто такі ваша, от, ваша думка, що тут домінує? Ну, по-перше, якщо вести загалом розмову про конфесії, да? То це... Будь-якій конфесії є певне протистояння, є сепаратизм, є відцентрові сили, так? Тому що це рух, певний рух. Є інакомислячі, да? Які не сприймають певні догми. Да? Проходить час, те, що було канонічним, перестає бути канонічним. Проходить час, ті ж віруючі отримують вищий рівень освіти, і вони дещо скептично дивляться на деякі положення. Тому... Навіть в церкві, хоча церква найбільш консервативний інститут, ми бачимо певні зміни, певний рух і так інше. Як, наприклад, ми вертаємося зараз до 500-річчя реформації, да? Як реформація змогла запустити такий вихлюб енергії, так? Таку динаміку, так? І так змінила не тільки Європа, а й світ. І сьогодні ми говоримо, що, говорячи устами Макса Вебера, да, відомого соціолога, що протестантська етика, вона створила підвалини капіталізму, і так, і задала той тон, який сьогодні ми називаємо цивілізацією. Чому? Власне, президент підписав указ про святкування 500-річчя в Україні. Тобто, і в церкві є зміни, є пандемак, але церква... Протестантів можна, православних... Поки не будемо чіпати. Але в церкві є ситуація, коли потрібно боротися за віруючих. Тобто є населення, бо ми говоримо там 42, 45, 48 мільйонів населення, да, в Україні, так. І кожен, церква претендує на кожного, на кожного. А як їх поділити? І тому, хто більш працює динамічно, да, хто більш активний, да, хто запускає певні механізми, той і може оці душі заплатити. І тому, на жаль, ми говоримо, що тут існує оця проблема «ми і вони». Ми і вони. Одна церква, друга церква, одна конфесія, друга церква. Ми і вони. Це церковно-релігійний світ, який говорить, що у нього є оцей моральний потенціал, чого, на жаль, в суспільстві немає, і церква може тільки надавати. Оце боротьба між ми і вони існує і в церкві. Але коли мова йде, знову ж таки, про релігійні напрямки, їх сьогодні понад 120.
понад 120 в Україні, то ми говоримо про те, що кожен релігійний набок, він національно зорієнтований, не національно зорієнтований. Коли ми говоримо про традиційні церкви, ті, які, власне, закладали там певні підвалини в нашу культуру, там в освітній процес і так інше, то це православ'я, яке сьогодні, це майже 54% релігійної мережі. Але знову ж таки, і в православ'ї є свої проблеми. От ми говорили про собор, да, де була спроба подолати ті, які проблеми є, так нічого не вийшло. І тут знову ж потрібно зрозуміти, а хто тормозить? Тормозить Руська православна церква, яка сьогодні хоче бути на першому місці, а вона, на жаль, на п'ятому. Тут є свої проблеми. Тому ми говоримо про національно зорієнтовані церкви, в першу чергу, це Українська православна церква Київського патріархату, яку, на жаль, називають неканонічною, але можу згадати, що і Російська православна церква 100 років, да, 100 років чекала цієї канонічності, так? І також поступила неправильно, канонічно здобула автокефалію. Тобто, купила, грубо говорячи, купила за Соболя. На жаль, тут завжди можна знайти якісь ці шпаринки, да, якісь вектори впливу і так інше. Тому ми говоримо про, сюди ж ми включаємо автокефальну церкву, в якій, на жаль, є сепаратизм, є антицентрові сили, є відхід вірних, я про це зараз буду говорити. Так, тому, відповідно, уже й тут є боротьба, переходи з автокефалії церкви у Київський патріархат. Відповідно, ми говоримо і про УПЦ, хоча, знову ж, коли мова йде про Українську православну церкву, ми можемо згадати, от недавно в інтернеті заявив настоятель Києво-Печерської лаври, що взагалі нема в Україні УПЦ, є РПЦ, тобто він відкрив карти, що ви собі, як хочете думати, ми РПЦ. Відповідно до їх статуту, то УПЦ. Ну, є юридичний статут. Хвилиночку, є статут, це формальний документ. Так? А є думка ієрарха, да, який чітко говорить про те, що ми РПЦ, і нічого тут не видумуєте. Ми такою, і ці розмови про канонічні, тобто в самому православ'ї є свої проблеми. От тут ми говоримо про об'єднання, але знову ж таки мова йде про приєднання. Кожна церква ставить питання про приєднання. А тоді постає питання, а хто ж буде першим, хто буде другим, хто буде третім? Тут є свої проблеми. Тобто в церкві також є проблеми. Значить, ми говоримо і про греко-католиків, які є національно зорієнтованою церквою, так, і пробують включити всі механізми, щоб доказати це. І між іншим, коли ми говоримо про те, що сьогодні греко-католицька церква має понад 4 тисячі громад релігійних, це той довоєнний рівень, який існував до скасування греко-католицької церкви, да, то вона претендує на те, щоб вважати оці національні інтереси. Да? Вона вийшла за рамки вже такого західного регіону, вже декілька років, вона, да, є всеукраїнська себе, не тільки позиціонує. Вона вже навіть була на Сході, вона вже була і в Криму, але знову ж анексія Криму, війна на Сході, цей і процес... І греко-католики там перші, хто постраждали. Затормозила цей процес, але я думаю, що воно все вернеться на круги своє. Віталій Іванович, да, ми так більше говоримо так про християнські розповідання, християнські конфесії, якщо все-таки говорити так про релігійну мережу там ширшу в Україні, то справді який там стан в цифрах, можливо. Ну, коротко, тоді я з вашого дозволу я піду до статистики, да? Я хочу сказати зразу, що я довго працював. Тут є сьогодні проблема. Чомусь в останні роки вже немає аналізу релігійної мережі. От я щороку провожу аналіз релігійної мережі, тому що я соціолог релігії, я в це занурений. Да? Але якщо колись був журнал, часопис «Людина і світ», так? «Релігійна панорама», так, у багатьох часописах відділення Інституту філософії давало аналіз релігійної ситуації, то зараз це якби інформація закрита.
І вона не публічно ніде не існує. Ну, мені, от мені... Лише Держстатистика була, якщо не помню. Немає Держстатистики. Статистику цю дає департамент у справах релігії і національності Міністерства культури. От ми говоримо, Міністерство культури, тобто це зараз, якщо це коли буде управління, да, на рівні все, це сьогодні невеличкий департамент. Але при цьому цьому він робить спробу шаналізати. От вони мені надали оцю статистику. Да? Я з цією статистикою працював місяць працював, тому що тут є спроба провести нову типологію, по-новому класифікувати. Тут сьогодні, якщо вернутися до тих підручників, де давалася релігійна мережа за тією класифікацією, сьогодні взагалі те, що було, його не існує. Все перемішано. Вони шукають нову типологію. Да? Якісь класи, де б можна було би по якихось критеріях поєднати в єдину групу оці течії. Тому є проблема. Але я спробував на підставі цієї статистики, які вони мені дали, якось все ж таки проаналізувати, в якій, яка група що складає, в якій групі більш домінуючі напрямки, так? Які малочисельні, де падіння, де зростання і таке інше. І я підготував статтю, яка вийде найближчим часом в релігії соціум, це наш часопис, да? Але я і хотів би, щоб громадськість все ж таки володіла цими цифрами, оскільки вони чомусь у нас закритими замками. Так от, коли мова йде про релігійну мережу, то, по-перше, за тією статистикою, яку надає Департамент справ релігії церкви, сьогодні ми говоримо про певні зміни і, на жаль, анексія Криму, так, війна на Сході, тут внесла свої певні зміни, так, і якщо, наприклад, в 2012 році, це тоді ще до цих подій, да, релігійна мережа України нараховувала 36 300 релігійних організацій і 35 113 громад. Різницю я показав, що між організаціями громадами, да, і різниця полягає в тому, що це місії, братства, навчальні заклади і так інше, да, тобто вони сюди входять, то на 2017 рік, тому що за 18 статистики немає, вона з'явиться десь аж у квітні-травні, да, сьогодні 33 709 релігійних організацій, бачите, 36 тисяч було, да, і 33 709 релігійних організацій та 34 184 релігійні громади. Значить, ну і... 34 тисячі. Да. 34-184, тобто ми бачимо велику різницю. Якщо сьогодні дати загальну картину, то за статистику, яку дає департамент, сьогодні наша релігійна мережа, тобто будемо говорити, це кінець 17-го, да, 18-й рік поки що такий, да, це 35 919 релігійних організацій, так, і 34 385 громад. Так, це 90 центрів, так, це 515 монастирів, це 365 місій, 72 братства, 202 навчальних заклади. От ми зразу говоримо про проблеми, да? 34 тисячі громад, так, і 202 навчальних заклади. Вони можуть репродукувати релігійність або відтворювати її, да? 34 тисячі і 202 навчальних заклади. Це, значить, 29 тисяч 208 культових споруд. Зразу, це 85% задоволення потреб. Тобто, уже ми говоримо про те, що культові споруди не можуть забезпечувати нормальну або ефективну роботу релігійної організації. І це 509 періодичних видань. Тобто, постає питання, 509 періодичних видань можуть задовільнити, значить, навіть гірше про 120, тільки 120 напрямків, так? А всього-навсього 509 періодичних видань. Роботу громад сьогодні обслуговує 31 451 священник. Знову ж говоримо, це 94% забезпеченості, так? Тобто, знову ж ми говоримо про те, що і... кадри сьогодні не існують не в повній мірі, є неповно забезпечення, щоб вони могли функціонально працювати в кожній релігійній організації. Тобто, якщо порівняти 2012 рік і сьогодні, то це падіння на 581 одиницю, так, релігійної організації і на 728 одиниць релігійних громад.
Тобто ось що зміни з анексією, так і з війною. Як грубо говорячи, те, що в нас забрали в Криму і частині Луганської і Донецької області. Да, да. А якщо взяти в розрізі оцих 35 тисяч громад, так? Так. Скільки з них є російських Руської православної церкви, скільки їх Київського патріархату, скільки окей, їх греко-католиків, окей. Можете сказати окей. Про це? Можу, але попередньо ще інше. Значить, по-перше, домінуючим напрямком залишається православ'я. Це сьогодні 10 напрямків за конфесійною ознакою, куди входять 19 410 релігійних громад. Порівняємо 34 385 да? І 19 410 релігійних. Тобто 60%. Да, да. Не цілих, да. 50 з чимось відсотків да. Виходить. Значить, вони мають сьогодні, я не буду на окремих фактах, так, але знову ж таки, вони мають 16 224 культових споруди, так, забезпеченість складає 86%. Так, тобто ми зразу говоримо про те, що існує проблема, і ця проблема буде, допоки усі хоча б на 90 з чимось відсотків да, задовільняли можливості культовими спорудами, щоб задовільняти потреби. І знову ж таки, 14 660 священнослужителів, тобто 77,7% забезпеченості. І тут є проблеми. Тобто ми зразу говоримо не тільки про проблему православ'я, а проблему всіх релігійних конфесій, де є проблеми з культовими спорудами і з кадрами. Але якщо у традиційних церквах проблема є з кадрами, є проблема із культовими спорудами, але немає проблеми з кадрами, тому що там більше 110-120% забезпечення, то у протестантів це нормальний показник, а в традиційних це поганий. Ну і, знову ж таки, тепер те, що, про що ми говорили. Коли мова йде про Українську православну церкву московської юрисдикції, у нас її називають п'ятою колоною, і, на жаль, ми говоримо про те, що вона не національно зорієнтована, хоча і перше слово українська церква, да, то вона сьогодні має 12 650 релігійних організацій, так, або це 35,2% загальноукраїнської мережі, так, або 65,2% православної мережі, тобто 65%, так, це релігійна мережа УПЦ. Тобто, от чому ми говоримо про п'яту колону. Але, ну ж таки, ми говоримо, що в останній час там є переходи. Це поки що явище достатньо таке несіке. Знову ж таки, переходи можливі не тоді, коли захоче маса, да? А коли зверху буде вказівка, тут є чітка ієрархія, да? І тут є проблема. Але поки що переходи ці так малозначимі, так невеликі. Знову ж таки, постане питання, а чому? Ну, тому що справа в тому, що вірян більше інтересує не юрисдикція, не патріархат. Віряни йдуть до Бога, а вони знають, що до Бога вони йдуть через отця такого-то, і вони не можуть кинути церкву, тому що вони звикли в цю церкву ходити до цього отця, до Бога через нього, да, і перейти в іншу юрисдикцію. Тим більше, постійно йде зомбування, там постійно йде страхання, що накладається анафема, що ви, у вас не буде спасіння, що у вас будуть проблеми проводити своя робота, і тому цей процес затримує. Це 11 302 культові споруди, 90% забезпечення, і це 10 279 священнослужителів або 83,5%. Тобто ми говоримо знову проблема культові споруди і кадри священнослужителів. Тобто, якщо нехватка культових споруд, значить буде боротьба між от цими напрямками за культові споруди. Ну і знову ж таки, якщо немає достатньої кількості кадрів, хто буде працювати із вірянами? І тепер порівняємо. Українська православна церква, ми сказали, 12 653 релігійні організації, так? І беремо тепер Українська православна церква Київського патріархату, да? Вона займає друге місце по кількості взагалі. Це 5264 релігійні організації. 12 653. 7 тисяч. Так? А я зауважую, що якщо сьогодні Руська православна церква у всіх пострадянських країнах, так,
десь має 20, понад 27 тисяч релігійних громад, то ми беремо 12 тисяч тільки України. Да. Тобто, от чому так важко, наприклад, переорієнтувати церкву, відірвати церкву? Тому що хто просто так віддасть, це ж гроші, це великі, великі субсидії і так інше. І вони йдуть... Це нові лексуси священники. Да. Ні одна бувша республіка або сьогодні країна так не може дати таких статків. Тому тут є проблема. Ці гроші йдуть в Москву, грубо говорячи. Щоб ми не, як би ми це не скривали. Але, порівнюючи ці дві церкви, говорячи про те, що більша кількість релігійних громад у православній церкві, ми можемо сказати, що все ж таки, якщо порівняти динаміку, да, хоча і тут менша кількість, то динаміка зростання релігійних організацій і громад у Київському патріархату в два рази перевищує, ніж у Українській православній церкві. Тобто ми бачимо тут певну мотивацію, це, на жаль, ті ж події в Криму і на Сході, да. І можна з оптимізмом дивитися на те, що, можливо, тут будуть більш широкі рухи. Тарас, а можливо, тут є причина в тому, що у Київського патріархату, можливо, трошки більш молодші кадри. Зараз йшло певне якесь оновлення, і ми бачимо, що вони йдуть більше до людей працюють. А Українська православна церква Московського патріархату, вона більше, скажімо так, з кадри старшого віку, більш закостеніла, вони консерватори, більше грають на почуттях таких консервативних минулого. Тобто тут робота православного Київського патріархату, до чого я якраз веду, вона нагадує протестантів, десь частково, так? Ну, ми бачимо, що вони їдуть, ну, те ж саме АТО, ну, вони йдуть на вулиці. Зразу оговорюся. Не нагадує вона протестантів, тому що такої високої динаміки, так, по всіх напрямках роботи, да, у православній церкві немає. Те, що православні не можуть між собою домовитися, скільки років, це вже. Друге, це великий досвід роботи, так, який є у православній церкві із масами, це також має якусь свою вагу. І ми згадуємо про те, що все ж таки є певна, є каноніка. І церква, Українську православну церкву Київського патріархату, так називають неканонічною, так, вірних неканонічними. І сьогодні питання це не про приєднання, да? Не об'єднання, а про приєднання, коли Київський патріархат, як автокефалія, покаються і вернуться до своїх, скажімо так, побратимів. Але Константинополь же визнає Київський патріархат? Постільки, якби Константинополь бажав, щоб в Україні був порядок православ'я, да, і виникла в кінці кінців помісна церква, це давно б зробилося. Але як в свій час продали Київську митрополію, так і сьогодні не дають знову Київській митрополії виникнути і постати. Тобто тут є проблема. Ну, потрібно розуміти вагу Руської православної церкви у світі, Росії взагалі, Руської православної церкви, хоча вона згідно диптиху, да, вона знаходиться на п'ятому місці, да? Значить, або ієрархії цієї, да, по значимості, да. Все ж таки, оця проблема канонічності, вона відіграє велику роль. Віталій Іванович, ці наведені ваші цифри, там зростання однієї конфесії, так, і там чи серед конфесій різних гілок православ'я, а релігійні організації, релігійні громади, сюди включені монахи і монастирі? Ну, а чи, як чи, же? Чи це як тільки же? Мова йде про священників, які вмеруть? Віталій Іванович, у нас залишилося ще небагато часу, ще буквально там до 2 хвилин. Я попрошу вас коротко, якщо дане питання, і ми будемо завершувати нашу передачу. Так, ну гаразд, я не встиг це сказати. Ну, знову ж таки, слід сказати, що і про інші конфесії. От ми говоримо про те, що в Україні представлений і католицизм, 4 напрямки, це 5143 релігійні організації. Так, Католицька церква – це 3562 релігійні організації, так, менш потужна Римо-католицька церква – 1117 організацій, і
Тут я би хотів сказати про протестантські деномінації. Сьогодні вони складають понад третину релігійної мережі, достатньо динамічні, да? Особливо активно входять у простір соціальний. Да? Ми говоримо про те, що протестант подолав ту капсулізацію, в яку він був запакований в роки радянської влади, да? Роки тоталітаризму. Да? І сьогодні найбільш динамічний серед релігійних конфесій. Ми говоримо про і про волонтерські групи, ми говоримо про групи, які займаються відновленням інфраструктури на Сході. Тобто ці деномінації, вони наш більш активні в тому, щоб і підтримати суспільство. Да? Чому, власне, і підписав указ президент, орієнтуючись на те, що, можливо, в Україні своє РРР, там не знаю яке, виникти, да? І протестанти щось мог зробити. Тому що протестанти сакралізували працю і показали, як певне служіння Богу, чого, на жаль, в інших конфесіях немає. Ну і в Україні ми говоримо, що розвиваються, і крім того, крім протестантів, і такі напрямки, як новітні релігії, неорелігії, щоправда, і релігії меншин. Щоправда, як показав останній час, да, ні неорелігії, ні харизмати як окремий напрямок тих же неорелігій, да? Ні релігії нацменшин не змогли отримати розвитку, оскільки немає для цього відповідного ґрунту, так? І немає можливості розвитку. Але якщо підсумувати, да, дозвольте собі якщо підсумувати, до підсумку, да? І будемо завершувати. Якщо підсумувати, то можна сказати, що церква і релігія являються тим соціальним інститутом, який сьогодні активно впливає на життєдіяльне суспільство і надає те, що називають цінності, цінності, стандарти, так моральні, да, на базі чого суспільство повинно функціонувати. В той же час ми говоримо про те, що в Україні, так, є достатньо високий рівень свободи совісті, десь 50% говорить про те, що достатньо високий рівень свободи совісті, да? Що дає можливість церкві виконувати свої функції. Але його можна говорити про проблеми. По-перше, це нехватка культових споруд. Поки не буде достатньої кількості, будуть проблеми між різними тече, особливо це православні греко-католики, значить, третє, значить, при всьому тому, що в свій час, десь 90-ті роки, йшла мова про те, що неорелігії заполонять український простір, що це власне ті релігії, які, можливо, дають якийсь потужний потенціал суспільству, вони в латентному стані знаходяться, а розвитку особливого немає, тому що немає відповідного ґрунту. І останнє, до тих пір, поки у церкви не буде відповідної матеріальної бази, да, тут будуть виникати проблеми, буде боротьба за споруди і так інше. Ну, знову ж таки, тут надія тільки на те, що кожна церква знайде якісь певні статки, почне будувати, тому що держава поки що не може забезпечити себе суспільство, да, а тим більше церкву, яка не приєдна. Віталій Іванович, якщо коротко, 10 секунд побажання нашим телерадіо і слухачам, хто нас слухає, зараз бачить. Ну, по-перше, от буквально перед цим у Києві ми з відомою реалізацією Філипович були на каналі, да, і говорили про те, що в кінці кінців, як християни, да, їх більшість, да, так і всі представники релігійних течій повинні зрозуміти, що у нас є єдина країна, Україна, да? Так, яка потребує оцих моральних засад, враховуючи корупційні дії, да? Які б дали ті стандарти, да? Які дозволять нам піти в Європу. Так. І я думаю, що кожен має право на свій світогляд, на свою церкву, і немає чого тут боротися, так? Протиставляти один світогляд іншому, а якраз потрібно працювати на суспільство, працювати на державу, потрібно працювати на країну. Адже ми хочемо жити у цивілізованому суспільстві, хочемо жити так, як живуть в Європі. Для цього потрібні певні стандарти. Шановні теле- та радіослухачі, в програмі «Точка дотику» ми були розмову з провідним релігієзнавцем України, доктором філософських наук, професором Віталій Івановичем Докашем. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей в радіо та телеефірі. Спасибі. Важливі теми. Цікаві гості. Корисні поради. Знайди свою точку дотику.